така Наташа Влащенко. Наташа Влащенко – це українська, відома українська націоналістка. Да. Це людина, яка завжди боролася проти спадку російського, проти Булгаківщини, пушкіністів і захищала Бандеру Степана Андрійовича, Романа Шухевича, Євгена Коновальця та і Донцова, знову ж таки. І саме їй присвячена ця відома пісня. «Батько наш Бандера, мати Наталія Влащенко». Так, я так розумію. Ну, напевно, так. Я дивлюсь, вас трішки покарюжило, да? Я просто, мене давайте це знову, блін. Це метаіронія, якщо хтось не зрозумів.